Головнокомандувач Збройних сил України Руслан Хомчак спростував закиди Росії. Він запевнив, що Україна не готує наступ на Донбас. А інформацію про це поширив Кремль, щоб дискредитувати Україну на міжнародній арені, створити паніку на окупованих територіях та просувати свої геостратегічні інтереси. Хомчак зазначив, що Україна розглядає політико-дипломатичний сценарій врегулювання ситуації. Однак у разі загострення готова дати ворогу адекватну відсіч. Сьогодні ж на передовій була одна атака противника біля Луганського. На щастя, втрат немає. А наша Тетяна Наконечна побувала в Золотому 4, де обстріли тривають постійно. Спецрепортаж. Її хата крайня. Це географія, а не життєва позиція. Далі вже фронт, а над подвір'ям здіймається синьо-жовтий прапор. Воно аж приємно і смотреть усе. Пані Ніна живе у селищі Золоте 4 на Луганщині. Це одна із ділянок розведення військ. Без господаря тут кожна друга хата. Тут є половина виїжджали. Це не уїхали ті, які нікому діться. Вона лишилася. Шкода покидати хату і 9 котів. Порівняно із першими роками війни, нині, каже, спокійніше. Але так, щоб зовсім не стріляли, то й не буває. 3 дні там у нас тільки заходить на вулицю. Як бомбануло. Я побросала сумки, хорошо, що там у мене подруга, я туди заскочила. Короче говоря, весело. Тут пулі аж по двору прям летять. Ви його коли-небудь бачили, той режим тиші, чули? Ні. В Олександра, який боронить пані Ніну і всіх нас, на грудях висить патч – режим тиші. Тут двозначний смисл. Тобто режим тиші, але не для нас. Там же нарисований череп, тобто смерть залишилась. У понеділок на сусідній позиції снайпер з загарбників пострілом у голову вбив його побратима, молодшого сержанта Віктора Гелебранта. Йому було 49. В той день було все спокійно, близько 22:00 розпочався обстріл. Ну і вже десь на протязі 20 хвилин пройшла доповідь, що загинув наш товариш. Як почалась евакуація, тобто там декілька вистрілів було з РПГ, там так. З їхньої сторони не давали забрати тіло. Більшість смертей на передовій останнім часом саме від кульових поранень. Якою оманливою може бути та коротка тиша і чому не слід ловити гав? Сьогодні зранку пересвідчився Назар, коли перевіряв свої укріплення. Було декілька одиночних пострілів в мою сторону. З лівої сторони, десь біля вуха, було чути, що був хлопок. Трошки вухо заглушило. Вони почали активніше нас обстрілювати, навіть зараз відчули. Тобто під вечір вони завжди починають провокації свої. Ніби випробовуючи терпіння армійців, кремлівські посіпаки внадилися до буферної так званої нейтральної смуги. Буквально 2 дні підряд бачили групу з 2 чоловік, там виходили з сірі зони. Може, навіть ставлять якісь мінні загородження, може, просто наблюдають. Де-то попали, вон там, бачите, посочить, потрочено. Вікна забиті деревом, посічений паркан міняти немає сенсу. На 8-му році війни, що вже стала буденністю, пані Ніна стомилася боятися і ховатися. Я спочатку бігала, потім думаю, та чого я буду бігати? Раз лягла, пронесло. Думаю, та чого бігати у той погріб? Тетяна Наконечна, Євген Тур та Олег Цимбалюк. Факти. ICTV. Підписуйтесь на канал Фактів ICTV у Ютуб та стежте за найактуальнішими і найоперативнішими новинами з України та світу.